Вітаємо вас в ефірі. Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». У студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І в сьогоднішньому випуску про таке. Гуманне правосуддя. Або чому справу директора з Ярмолинеччини, якого підозрюють у злодійстві, розслідують вже півроку? Щоб повернути село до життя, на Шепетівщині презентували комплекс машинно-тракторних станцій. Новини спорту. Спортсменки з Деражні стали переможцями чемпіонату України з пляжного волейболу. Прихопив все, що погано лежало. Ще восени 2015 року директор Соснівської школи Ярмолинецького району після закриття закладу вирішив забрати із собою шкільний інвентар. Пошкодив труби водогону, розібрав парти, порізав віконну решітку. Втім, скористатися речами не зміг. Крадія тоді спіймали на гарячому самі ж жителі. За півроку після цих подій наша знімальна група знову побувала у Соснівці. Про подробиці візиту – далі у сюжеті. Наша знімальна група вже побувала у Соснівці. І ось ми знову тут. Двері, як і раніше, опломбовані, школа не функціонує. А от чи відповів хтось за розкрадання майна? Про це ми спробуємо дізнатися просто зараз. Нагадаємо, події розгорталися після закриття школи через реорганізацію. Власне, самого розкрадання не сталося, бо спробу підприємливого директора Олександра Починка вивезти з приміщення школи приладдя припинив односельчанин Олександр Поробок. Розкрадання чоловік зафіксував на камеру та викликав правоохоронців з Ярмолинців. Навіть до справи матеріалу я додав відео, як машина була загружена, парти пошкоджені, порізані металом, вся вода, труби, які були проведені, ну, вода до кухні, теж була відрізана, проводка вся комп'ютерна була вже знята на поготові, рукомийники був теж, ну, він частину загрузив, а частину був не встигши. Отож, решітки з вікон позрізав, парти розібрав, труби водогону та дроти від'єднав. А на питання, куди і навіщо тягнув шкільне майно, горе-директор не на камеру пояснив. Отримав вказівку від свого керівництва. Натомість керівництво переконує, освітянин не зрозумів своїх повноважень та вчинив на свій розсуд. Не я його призначала на цю посаду, тому що в мене були деякі питання до виконання, тому що... Є певні вимоги. Вже тепер, слава Богу, є порядок проведення конкурсу на зайняття посади директора школи. Тепер вже на цих посадах нас, ну, однозначно не буде стихійних людей. А було так, ніхто не погоджувався, призначили когось. Напевно, людина не зовсім чітко розуміла рівень своєї відповідальності і матеріальної в тому самому числі. Тим часом місцеві правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження за фактом крадіжки. Олександр Починок наразі фігурує як свідок. У статусі підозрюваного він опиниться лише після інвентаризації товарно-матеріальних цінностей Соснівської школи, яку мають здійснити ревізори з Хмельницького. Але досі чомусь так і не здійснили, хоча суд дав на це добро. Отримано ухвалу суду. На даний час поки що ревізія не проведена. Будуть зібрані достатні докази або дані, які підтверджують причетність до Починка до вчинення даного злочину, він буде повідомлено про підозру. На даний час рішення по кримінальному провадженню не прийнято в питанні того, що притягнення винних осіб до відповідальності. До речі, через масштабну переатестацію в органах поліції цією справою за півроку займалося вже кілька слідчих. Тож поки правоохоронці шукають необхідні докази, а ревізори все ще збираються робити інвентаризацію, тепер вже колишній директор Соснівської ЗОШ працює пересічним вчителем в одній з шкіл Ярмолинецького району. Людина має право на працю, йому не висунуто ніяке звинувачення, він не є, він може працювати за своїм основним фахом. Злочин, в якому його звинувачують, не забороняє цього зовсім. Освітяни з Ярмолинців та селяни Соснівки одностайні. Ніхто не жадає помсти, хочуть лише визначеності. Після реорганізації місцеві дітлахи шкільним автобусом добираються до навчального закладу у сусідніх Савинцях. А приміщення тепер вже колишньої після реорганізації школи перейшло у власність місцевої громади. У майбутньому його можна було б задіяти для потреб села. Усередині ж будівлі лишилися книги та шкільне приладдя, котрі теж були б незайвими для школярів району. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.
400 нових робочих місць, 80 мільйонів інвестицій і безліч можливостей для повернення села до життя. На Шепетівщині презентували комплекс машинно-тракторних станцій. Ця новітня техніка, запевняють аграрії, допоможе вивести агробізнес у площину рентабельності. На подобі Т-150, ну, мощніший. 150 конячок у кожному шестициліндровому білорусі. 90 таких сучасних тракторів складають комплекс кооперативних МТС, які простяглись з півночі на південь Хмельниччини. Завдання техніки просте. Горенка, культивування, сіяння, кропіння. Сучасні трактори допоможуть вправніше господарювати селянам, які об'єднались у перший національний аграрний кооператив. А таких на Хмельниччині вже понад 3 тисячі. Завдяки ось цій інноваційній техніці зразу ж покращиться і якість обробітку ґрунту, зросте врожай. І восени це подія надзвичайно, тому що люди побачать зразу, що таке працювати з високоякісною технікою. Якість породжує якість. Кілька сот господарів не лише Хмельницької, а й сусідніх областей стали свідками події, якої за часів незалежності ще не було. Старту кооперативних машинно-тракторних станцій. Масштабами і технікою вражені. Все для того, щоб люди працювали і мали добробут. Нова, гарна. Не знаю, як робити. Селянам буде якби краще і більш можна продумати майбутні справи по вирощуванню. Дійсно видно, скільки зможе бути і механізована допомога населенню, а також мілким фермерам. Тобто це дуже зараз буде в нагоді. Компактні трактори стануть в нагоді власникам невеликих селянських господарств і дрібним фермерам. Обладнані високоточними сівалками, культиваторами, працюють без перевитрат насіння та добрив. При цьому послуги селянам обійдуться дешевше. В результаті запуску цього проєкту ми маємо приблизно 400 робочих місць, які на сьогоднішній день з успіхом зайняли жителі Хмельницької області. Це в основному середній вік 35-45 років, молоді хлопці, спеціалісти. За менше року діяльності кооператив уже запровадив 10 перспективних програм. Селяни засіяли до 1000 гектарів спельти, отримують справедливу ціну за молоко, мають доступні ліки, навчаються одержувати подвійний прибуток від корови і, так би мовити, вирощувати гроші на городі і мати органічний дохід. Культури для останнього – гарбузи, квасолю, соняшник і цукровий буряк – презентували під час семінару. Кооперативні МТС полегшать усі програми і зроблять їх більш ефективними. Насправді кооперація – це, якщо можна так сказати, бізнес з абсолютно соціальним обличчям, тому що не тільки родина має фінансову спроможність розвиватися і рухатися вперед, але й територія навколо неї отримуватиме ресурси для поліпшення інфраструктури, вирішення гострих соціальних проблем. І все це в комплексі дасть, щиро в це віримо, отой такий необхідний і такий довгоочікуваний ефект розвитку села. Ідейники кооперативу переконані – цей економічний рух уже не зупинити. Він аполітичний і пов'язаний лише з використанням тих конкурентних переваг, які має наша держава. Перший національний аграрний кооператив – це обов'язково органічні програми. Це все направлено на створення органічної продукції і популяризації її серед населення, закладаючи перспективу на майбутнє. І Хмельниччина, я думаю, буде якраз зеленим серцем і з задоволенням передасть цей досвід на всю Україну. Репетиція зовнішнього незалежного оцінювання. У перші дві суботи квітня проводитиметься пробне тестування. Охочих взяти у ньому участь зареєструвалося понад 85% від усіх випускників краю. Вони і матимуть можливість ознайомитися із процедурою проведення ЗНО та із форматами зошитів. А ще підготуватися психологічно, зорієнтуватися в різних формах завдань і розрахувати час на їхнє виконання. І, що важливо, потренуватися у заповненні бланків відповідей, ну і отримати результат. Отож, 2 квітня відбудеться пробне тестування з української мови та літератури, 9 квітня – з решти предметів. Такою була перша половина подільської панорами. В наступній частині – про таке. Стоянки під вікнами, на газонах та дитячих майданчиках. Або чи реально у Хмельницькому вирішити проблему із парковками авто? Заради порятунку дітей з 1 квітня стартує чергова благодійна акція «Серце до серця». Новини спорту. Спортсменки з Деражні стали переможцями чемпіонату України з пляжного волейболу.
Не двори, а стоянки. Територію біля будинків в обласному центрі заполонили автівки. Загороджені входи у під'їзди, проходи до сміттєвих баків та газони. До всього, власники залізних коней не соромляться паркуватися навіть на дитячих майданчиках. Чому водії блокують двори? Тому що це зручно чи просто більше ніде припаркувати автівку? І чи планують у Хмельницькому розв'язувати проблему зі стоянками? Спробували довідатись мої колеги. Помогите нам. Заставляют двір? Да. Главное не только двір. И заставит вход подъезд и к самому окну. Буває, машин понаставляють і дуже важко. Тоді маленькі дітки, то некомфортно. Ні для кого не секрет, що двори хрущовок не розраховані на велику кількість машин. Тоді проєктувальники передбачали стоянку щонайбільше для 5 автівок. Та проблема із паркомістцями виникає і біля новобудов. Зазвичай території, де зводять нове сучасне житло, замало. Тому забудовники роблять хід конем. Якось біля будинку, що на вулиці Щербакова, дріб 1. Тут на менш ніж 15% побудувати і багатоповерхівку, і належну стоянку майже неможливо. Тож будівельники вирішили зробити прохід у сусідній двір. Звісно, лише для людей. Та от сусіди проти, бо впевнені, тоді їхня територія стане пристановищем для чужих авто. Біля цього будинку парковочних місць немає. І всі машини будуть стояти на нашій площадці. Оскільки це ми вже бачили, коли велися будівельні роботи, будівельники з даного будівництва всі паркували машини тут. І завжди виникав конфлікт з мешканцями, тому що коли наші мешканці, ми вже живемо тут багато років, приїжджали і нема де поставити, то звичайно, що це є для нас проблема. Зустрічаються і такі об'єкти, де у проєкті будівництва стоянка не передбачена, кажуть в архбудінспекції. Якщо це вдається виявити, на проєктувальника чи підрядника працівники управління складають протокол. А далі слухають обіцянки про те, що забудовник знайде додаткову територію. У нас є такий один приклад на Гречанах, на Проскурівське підпілля, 201/1. Там будується багатоповерховий житловий будинок і на сьогодні ми спірне питання, де там будуть розміщуватися автомобілі проживаючих. Тобто замовник стверджує, що там є додаткова земельна ділянка, є біля сусіднього будинку, що буде розташовуватися на автостоянках, спеціально відведених для цього місцях. А от запитати, як таким забудовникам Хмельницького видавалися містобудівні умови, нині немає у кого. Головний архітектор міста Віктор Дунаєвський звільнився, нового ще не призначили, але у міськвиконкомі божаться. Відтепер питання паркування біля новобудов стоятиме дуже гостро. Новопризначений, дасть Бог, головний архітектор буде в містобудівних зазначати обов'язково необхідну кількість паркомісць, чого до цього часу було в недостатній мірі. Ми могли мати там 180-квартирний житловий будинок і 20-30 паркомісць. А доки будують, як будують. Причому будинки ростуть на стоянках, як приклад, вулиця Львівське шосе. Тут на частині земельної ділянки вже зводять висотку. Решту території огороджують парканом. Хлопці, що огородите? Що тут забор. Забор для чого? Тут була парковка, магазин загородили. Ну не знаю, ми не в курсі. То ви не знаєте, що ви городите? Сказали забор зробити. Не в курсі того, що має з'явитись за огорожею і в центрі продажу квартир. Ми звертаємося до вас, як до менеджера. Я маю інформацію на рахунок цього майданчику. Я маю інформацію тільки по продажу квартир. А доки одні забудовують колишні паркінги, чиновники думають, де ще знайти місця для стоянок. Є гостра необхідність в будівництві багаторівневих критих парковок. Як одне з місць розглядається вулиця Прибузька, неподалік від 3-ї дю США. Є в нас один одіозний торговий центр, який бере на себе зобов'язання збудувати двоповерхову, чи точніше облаштувати двоповерхову криту парковку на вулиці Кам'янецькій. Та от чи стане місце на всіх охочих – питання риторичне. До речі, паркувати машини абиде заборонено законом. Покарання – штраф 255 гривень. Щоправда, складати протоколи на таких порушників – метод не дуже популярний, зізнаються самі поліціянти. У нас місто не розраховано на таку кількість автомобілів, яка зараз є на даний час. Ось. І тому водії змушені порушувати правила дорожнього руху, тому мусимо і ми також реагувати на всі виклики. Попри брак паркувальних територій, виявляється, у Хмельницькому є безкоштовні стоянки, пояснює мер.
Це вулиця Грушевського, це вулиця Проскурівського, це вулиця Львівського шосе. Вивчаємо можливий попит стосовно платності, скажімо, цих паркомісць. Частина з цих місць однозначно буде безкоштовною, це стосується центру міста. Частина з цих місць може бути виставлена повторно на аукціон. Що ж стосується платних, то їхніми послугами водії користуються неохоче, бо дорого. Вам в дворі автомобілі не заважають? Заважають. У мене машина стоїть на стоянці. Після того, як з'явилася там будова, стало більше автомобілів? Ні. Так, як ставили, як було, так і було. Тобто ті стандартно? Ті самі, так. Да. Ті самі люди, які економлять гроші. Наскільки дорого обходиться на парковці машина? 230 гривень в місяць. Автомобіль ставити в дворі вимушено чи за звичкою? Як? Вимушено, якщо щось розгрузити, щось загрузити, щось взяти, привезти. Парковка зайнята чи ні? По-різному буває. Не зайнята до кінця. Не зайнята до кінця? Ні. Десь на скільки? Максимум на скільки відсотків? Ну, ще можу прийняти, ще 10 машин можу прийняти. А доки хмельничани економлять, надзвичайники бідкаються, адже така зручність може зіграти злий жарт. На звичайній, на рядовій пожежі час грає дуже велику роль, тому що якщо втрутитись в ліквідацію цієї пожежі на перших 5-10 хвилин, можна успішно її ліквідувати. Якщо на ту саму дорогу потратити, саме об'їжджаючи ці автомобілі і в дворах більше 15-20 хвилин, то можна вже приїхати просто на згарище. А це не тільки збитки матеріальні, це може бути людське життя. Паркування під вікнами блокує доступ іншого спецтранспорту, а отже і допомогу. Тоді як у Європі проблему паркомість розв'язали давно за рахунок багаторівневих та підземних паркінгів. У нас до такої ініціативи лише приглядаються. В перипетіях навколо платної парковки, що на Хмельницькій привокзальній площі, поставлено крапку. Згідно з вироком суду другої інстанції, розірвано угоду з орендарем. Як запевняють міські чиновники, відтепер тут буде безкоштовна стоянка як для таксі, так і для власників приватних авто. Відразу в очі впадає те, що на майданчику оточеним стовпчиком і загородженим шлагбаумом повно сміття. Машин небагато, неподалік знаходиться охоронник стоянки. За правилами паркування, заїзд безкоштовний і перебування на стоянці вашого авто перші 15 хвилин також безоплатні. Якщо більше того, викладіть 3 гривні за годину. Здавалось би, і недорого, проте така ситуація задовольняє далеко не усіх водіїв. Пиль постійно, грязь, тут же вон знімали ці урни. Тобто вони не дотримуються своїх там обіцянок, як місто... вони мають обладнати це все? Ні, і шлагбаум там один тільки робив, зараз щось не робить взагалі. Там ніколи не відкрито, там то закривають, то відкривають, не знаю. Треба її вбрати, і все. Треба так робити, щоб людям було, а то ходять за колики та зашпортуються. У 2011 році Хмельницька міська рада уклала угоду на здавання території привокзальної площі в оренду приватному підприємцю Олександру Бабію, котрий на той час представив відповідний проєкт стоянки і виграв тендер. Проте після цього і почалися певні незручності для пасажирів, які користуються таксі, та самих водіїв, кажуть у міськраді. Заїзд здійснювався з відповідним ухилом, і що перешкоджало нормальному функціонуванню взагалі організації руху транспорту по привокзальній площі. Відповідно, були підготовлені документи, складені акти про порушення. 17 грудня 2015 року рішенням Хмельницького господарського суду було прийнято рішення про розірвання договору. Відповідно, підприємцям були подані документи для оскарження даного рішення. Проте 28 березня 2016 року оскарження було відхилено, і рішення Хмельницького господарського суду Рівненським апеляційним судом було задоволено. Основна мета судових позовів – навести лад на привокзальній площі, яка нині знаходиться у незадовільному санітарному стані. Основна вимога – це дійсно невиконання умов договору. Це підтримання території в належному санітарному стані, це очистка доріг в зимовий період, це дотримання схеми організації дорожнього руху. Це ті фактори, на підставі яких вже були подані документи.
28 березня рішенням Рівненського апеляційного господарського суду дію договору щодо діяльності приватного підприємця Олександра Бабія було припинено. На сьогоднішній день прийнято рішення, що дана територія не буде надаватися під підприємницьку діяльність і буде доступна для гостей та мешканців нашого міста. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Максим Захарченко для інформаційного випуску. І до інших тем. З 1 квітня стартує 11-та акція благодійного фонду «Серце до серця». Цього року волонтери традиційно з червоними сердечками та скриньками збиратимуть кошти на апарат штучної вентиляції легень для дитячої реанімації. Таке обладнання коштує 500 000 гривень. Незважаючи на те, що під час торішньої акції вдалося зібрати 62 тисячі гривень, представники фонду сповнені оптимізмом. 250 тисяч мешканців тільки в місті Хмельницькому. Якщо б кожен 2 гривні вкинув в скриньку волонтерів, я думаю, що ми таку суму змогли би зібрати. Збиратимуть кошти в лікарнях, в школах, вищих навчальних закладах. Можливо, якщо вони зайдуть в кафе, чи можливо вони зайдуть в спортклуб. А вуличний планується 23-24 квітня, а коли волонтери вийдуть на вулиці, і коли вже всі люди, які будуть гуляти, вони матимуть можливість в скриньку волонтера вкинути ці кошти і отримати таке червоне сердечко. Спортсменки з Деражні стали переможцями чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат до 15 років. У Рівному завершились фінальні ігри вітчизняних змагань. До них дійшли 26 команд з усієї України. Дві з них представляли Хмельницьку область. Грали учасниці у спортивній залі через відсутність критих майданчиків із піском. Більше про цю подію дивіться далі. Чемпіонат України з пляжного волейболу складався з 3 турів. На першому з них у Запоріжжі перемогу здобула команда з Деражні «Чорна Мельник». Другий етап змагань відбувся в місті Долина Івано-Франківської області. Там деражнянський дует також став першим. За підсумками 2 ігрових турів команда «Чорна Мельник» набрала 71 бал і лідирувала у всеукраїнському рейтингу. На завершальному етапі змагань дівчата обігравали суперниць із рахунком 2-0. За вихід у фінал наша команда зустрілася з учасницями з Рівного. Обстановка була дуже така судорожна. Хвилювалися діти, тому що ми грали в них вдома, їхнє судійство. І було видно трошки предвзятість, бо нас підсуджували, діти хвилювалися. Я хочу сказати, що і я хвилювалась, тому що це фінал, до якого діти трудились і йшли 6 років. Нам не підкорялась перша ступенька цього чемпіонату України ніколи. Дівчата виграють першу партію, їм важко було, а в другу вони вже легко акліматизувалися і виграли з рахунком 21-13, 21-12. У півфіналі дівчата обіграли суперниць із Дніпропетровська. У фіналі команда «Чорна Мельник» грала ще з одним рівненським дуетом. Суперниці Підгурська-Грищенко – спадкові волейболістки. Тож виграти в них було завданням надскладним. Першу партію дівчата дуже важко йшли. Очко-очко, і ми дійшли до 19-19. І тут вже сказалося хвилювання противника, тому що вони скидку зробили в сітку і не подали. І ми виграли першу партію 21-19. А в другій партії дівчатка 21-13. Легко вже виграли. У грі за перше місце спочатку все йшло не на користь нашої команди. Потім ситуацію вдалося виправити. Перших 5 м'ячів ми програвали 5-0. То аут, то зачіпляли нам сітку. Кожен раз чомусь помилка була з нашої сторони. І ми подумали, що ми упустимо перемогу. Але разом з тим було сказано на недостатки в перерву. І дівчата зібралися і проявили свій характер, волю до перемоги. І здобули перше місце. Команда «Чорна Мельник» стала золотим призером чемпіонату. На їх загальному рахунку 97 балів. Ще один деражнянський дует – Кіра Косян-Корунець – став сьомим. На чемпіонів попереду чекають літні ігри. Якщо на них команда здобуде першість, то матиме право взяти участь у європейських змаганнях. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе.